хотів записувати. Дуже, ну, дуже таку потужну. Так. Особливо ми зараз зробимо альбом, який буде 5 пісень повстанських, як ми це скажемо, називаємо, і буде 2 наших оригінальних пісні. У нас сьогодні культовий мега-крутий гурт «Брати Гандюкіни». Вітаю вас. Дякуємо. Вітаємо. І вас вітаємо, і вам щиро дякуємо, що прийшли на наш концерт. Ви знаєте, от перебуваючи на вашому концерті, це дійсно драйв і той такий своєрідний наркотик, і забуваєш, що зараз війна, хоч на кілька годин повертається в нормальне звичайне життя. Ви сьогодні виконували ті пісні, які запланували, різних, да, періодів своєї творчості. І вас сьогодні просили на біс співати Роксолану. От. За час... Це експром був. Експром. До речі. Ви зараз їздите в турі благодійному по всій країні. Розкажіть, скільки вже концертів відбулося і куди направити кошти? Ну, у нас кошти, в першу чергу, у нас були направлені кошти госпітальєри, такі, бо ми звідки працюємо в тої компанії волонтерській. І саме основне, то фонд Юлії Паєвської «Мрія». Тайр. Тобто допомагати тим, хто залишився там, щоб наші воїни були спокійні, що їх сім'ї вивезуть, і все буде чітко. От ми тим зараз займаємося. За час війни ви написали якісь нові пісні? Так, намітки є, я думаю, що так. Намітки є, зараз будемо нову пісню записувати. Дуже, ну, дуже таку потужну. Так, 25 березня у нас у Львові перший концерт з цією піснею, з цією програмою. Так що, якщо буде, так що слідкуйте. Слідкуйте. Ви рахували взагалі, от за час, я сьогодні рахував, Вікіпедія, до речі, говорить, що ви, ваш колектив заснований 1988 році. Так. Я рахував сьогодні 35. Ну, правильно ви рахували. І такі цікаві, до речі, я сьогодні готувався до інтерв'ю, я, як знаєте, намагаюся бути відмінником. Ну, правильно. От. У 92-му році, у вересні місяці, ви провели крутезну акцію «Україна п'яна, не пропий...» «Україна проти наркотиків». Ні, «Не пропий Україну», от. Ну, «Україна проти наркотиків», у нас був такий у Львові концерт. Приїжджали польські колеги, комбі, леді денс. Ну, коротше, тих часів модні команди Польщі. І ми грали. А що сталося, що після того ви припинили свою концертну діяльність? Ну, ми ж, ти розумієш, ми як вільні художники. Ми ж не заробляємо на цьому гроші, ми робимо то в кайф. Ну, це було 11 років. В 2005-му ви, здається, в 6-му відновили свою діяльність. Так. Коли був живий Кузя, був великий концерт. У січні, 2006 році, так? Так, так, цей час у Палаці спорту, так. Тут був грандіозний концерт, потім у нас була перерва до 2011 року. Так. Коли Кузя вже помер, зробили триб'ют. Реюніон. Так, реюніон. Я рахую, що це самий найкращий концертний альбом за історію України. Взагалі, рахували кількість пісень за всю вашу діяльність? Ну, що нам рахувати? Ми що їх продаємо? Щоб не займалися рахувати цим. Да. ми граємо концерти, да. пишемо альбоми. Ось наша справа. Підтримуємо зараз у цей важкий час для нашої країни. Так. Так. Ваша колаборація така із Сергієм Жаданом та гуртом «Собаки» і ваша культова пісня «Наркомани на городі», вона зазвучала по-новому. В кого виникла ідея зробити цей дует? Ну, як ти думаєш, вгадає з двох разів. Жадана. Ну, правильно. Чи думали про те, щоб зробити ще якусь пісню разом? Ну, ти знаєш, я тобі скажу, Жадан – творча людина, і собаки – творчі люди, і ми – творчі люди. Зробити можна все, але буде не лягти в тебе в серці, знаєш як. Ну, ми домовились з тобою керувати, а не вийшло, до тебе прийшов друг, ну і розійшли, сьогодні не випили. Знаєш, не судьба. От так і в музиці. Це природньо повинно бути, природньо. Це природньо, пиши бац, як наркомани. У вас в колективі ваша бек-вокалістка Олена Романовська. Ось, до речі, вона. Оленочка, а як давно ви вже працюєте разом?
Ой, ви знаєте, в мене таке відчуття, що я з дитинства з братами, бо я ще була мала. Боже, хоча ми вроді би однолітки, але я на них завжди дивилася, як знаєте, це легенди, це я ходила по Львову. Я завжди Ігоря бачила. Чомусь, от я знала, що Ігор це з Гадюки. Давай покликати його. Так. Ігор! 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 Ігор, а можна вас покликати? Просто про вас розказую якраз. І ви знаєте, я ходила в центр Львова. Ходила, дила. І дивилася завжди на Ігора, думаю, оце Гадюк. Оставайте по центру. Давайте по центру. Вітаю вас. От мене питають, скільки я з вами співаю. Ти пам'ятаєш, скільки я з вами співаю? Ну, по-справжньому, я думаю, вже років 25. О, Боже, скільки ж ми... Боже, мовчи, краще вважати, би ти не говорив. Якщо вважати, що Альоні 30 років, то да. Вони з 5 років з нами. Ну, так, я ж скажу з дитинства. Ви така талановита молодь. Я сказала, що з дитинства. Так воно і є. Хто взагалі в основному пише пісні, тексти? На сьогоднішній день на щастя. Ну, от так вийшло, що я зараз пишу тексти. Ну, і музику якось разом. Ну, і музику, так. За час війни скільки ви написали пісень? Я написав дофіга, і всі мені не подобаються. А тому що, в принципі, мене настільки якось деформувалося, якесь відчуття, що одне мені здається занадто... занадто веселе, а одне занадто сумне. І я до сих пір не можу знайти якісь речі. Але якісь ми речі робимо. Особливо ми зараз робимо альбом, який буде 5 пісень. Буде повстанських, як ми це скажемо, називаємо. І буде 2 наших оригінальних пісні. Коли чекати реліз? Чекайте soon and very soon, дуже скоро. А щось таке взагалі от для нас, для оперативної країни, можливо, якийсь курйоз у вас був навіть за цей час, коли ви їздили по Україні з благодійними концертами? Ну от зараз з вами говорити. Не більше цінність. Ваші побажання для читачів та глядачів оперативної країни «Інфо»? Я бажаю миру. Я бажаю мирного неба і здоров'я всім, а все інше після перемоги. Від братів Гадюкіних посил, такий, знаєте, драйву, класної музики, запальної, віри в нашу перемогу. Це саме головне. Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!